Вітаю в студії Олеся Шевчук. І зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на 13 березня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о 17 годині. За минулу добу противник завдав 3 ракетних удари, зокрема і по об'єкту цивільної інфраструктури міста Слов'янськ Донецької області. Також ворог завдав 8 авіаційних ударів та здійснив 49 обстрілів з РСЗВ. Бахмутський напрямок. Ворог намагається розширити вбитий по трасі Є-40 клин. Окупанти перейшли Балку, Дубовий Яр. Атакують Залізнянське та Богданівку. Бої тривають. Важка ситуація в місті Бахмут, де ворог тисне з 3 боків. З південного найтяжче. Так як у приватному секторі ворогу вдається просуватись. Але наші стоять. Заряд оптимізму і мотивації із найгарячішої точки планети від українських прикордонників, які продовжують героїчно тримати місто-фортецю. Стоїмо на позиції, тримаємо рядом з п'єм. Та нічого, ми тримаємося. Ой, хлопці, допомагайте. Чатую. Плюс. Не надо просто, короче, чтобы они друг друга перестреляли. А мы ту чарову калину піднімемо, а ми нашу славну Україну веселимо. На жаль, у Бахмуті зруйнований монумент з літаком, який був символом міста. Відео засняла 93-я ОМБР. Руський мір приносить лише руйнування, кров, смерті та трагедії. Це зло має бути знищено. Назавжди. Хедшот під Бахмутом. Прикордонники ліквідували 4 окупантів на щойно облаштованих позиціях. Крім того, дрон захисників зафіксував факт мародерства загарбником у своїх же поплічників. Весна йде, оркам смерть несе. А тим часом з приходом весни посівна починається й у наших воїнів. Підрозділ Курта засіває російські добрива на Бахмутському напрямку. Працює 28-ма ОМБР. Бахмутський напрямок. Працюють міномети 3-ї ОШБР. У справі 120-міліметровий калібр. Позиції окупантів уражені, а склад з БК знищено. Спроба втечі під музику бонусом. Невпинна робота по ліквідації Орди на Донеччині. Спільними зусиллями морпіхи дають файних стусанів росіянським вишкірпкам.
як наступає ніч, і підрозділи бешкетники Сірка виходять на охоту. На Сватівському напрямку багато здобичі, тому наші мисливці бешкетують наповну. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборонні дії. Хоча у кацапів не тільки з наступом проблемки, а й з обороною. Наші воїни потрошки додають оркам клопоту, виганяючи погань з території України. Разом з їх аналоговнітною технікою. Прощальний фейерверк від рашистського ЗРК «Бук-М3». Тільки подивіться, як гарно. Нарешті відбулося те, на що ми так довго чекали. Вийшла нова серія українського серіалу під назвою «Руснявому танку знесло башню». Режисери і продюсери – аеророзвідники Луганського прикордонного загону. Короткометражка далі на ваших екранах. Далі відео від першої особи «Наступ наших хлопців». Чудовий приклад безстрашчя воїнів ЗСУ. Коли вони наступають, їх не спинити. Мінус дві вежі спостереження на Росії. Силами спецпідрозділу «Кракен» знищено автономні вишки у Брянській та Курській області. Ну що ж, московити залишаються ще й без очей. Завтра будемо працювати по об'єкту цьому. Це вишка «Муром», ось камера, ось вона. Треба буде влучити птуром, вона невеличка, але ми спробуємо. Відстань десь близько 3 кілометрів. Будемо працювати ось десь звідси. Напрямок пострілу буде отуди. Наша постійна рубрика «Закобзонили». За добу на Подпєвку до Іосіфа відправили ще 710 окупантів. Загалом на концерті вже майже 160 тисяч голів. Квитки оформлює ЗСУ. Тож, далі більше. А я продовжую слідкувати за новинами з фронтів України та інформувати вас, величний народе великої країни.